ділиться всім. Сергій оброблює чергову мініатюру з янголом. Каже, в цій справі головне не лише техніка, але й витримка. Коли почав створювати мініатюрні картини, вже й не пам'ятає. Але станом на 4 січня їх уже орієнтовно 300, говорить художник. І для мене було цікаво їх перенести, як такий древній сакральний символ небесних заступників, защитників, помощників, в сучасну жизнь, нинішній контекст, щоб це було близько людям, щоб оживити цю традицію. Каже, головна мета – поєднати релігійне та світське. Миколаєві працює у підвалі, у невеличкій майстерні, облаштованій власноруч. Матеріалом для робіт слугують картон, полотно та дерево. Мініатюру середню, такою розміром в ладошку, або там навіть менше, менше 2-3 днів не уходить в сумі часу, тому що приходят какие-то новые идеи, и она может вырулить совершенно не в ту сторону, как ты ее изначально себе представлял. На великі ж роботи може знадобитися місяць. Все залежить від складності оформлення. Народився художник у Тирасполі, там і провів дитинство. Жартома говорить про вибір життєвого шляху. В 5 класі батьки дали два варіанти – малювати або танцювати. Учился в Одессе, в Грековке, а потом на последних курсах увлекся духовностью, там, корнями православия. Мы с друзьями как-то в это все так глубоко ушли, что, в общем-то, побросали училище, они стали монахами и священниками, я ушел в иконопись. Раніше в творчому процесі використовував мінерали, але вже кілька років як змінив вектор. Как правило, я рисую акрилом, вот акриловыми фарбами, современными красками, так? Использую и масляные краски, иногда темперные, иногда комбинирую разные материалы. Попри повномасштабну війну, попит на роботи не зменшується, каже художник. Ба більше, одну із картин вдалося продати на аукціоні в Іспанії, а виручені кошти відправити на благодійність. Художник один зі Львова, пан Роман Опалинський, предложив таку ініціативу, я на Фейсбуці це заметив, ну і відкликнувся. Там робота продалася, провела роботу. Вчора відправив ще дві роботи туди, от, скажімо. Один із них якраз був подобний ангел. Станом на 4 січня Сергій працює ще над однією роботою для польського ксьонза. Каже, поляки дуже цінують український іконопис. За більш ніж 30 років праці в творчому доробку чоловіка вже приблизно 1000 робіт. Назарій Рубаняк, Юрій Руденко, Суспільне новини, Миколаїв.